Почнімо з хорошої новини. 106 захисників Бахмута повернула сьогодні Україна. Серед них 8 офіцерів, 98 солдатів та сержантів. Чимало з них вважали зниклими безвісти. На тим часом під Бахмутом тривають запеклі бої і околиці контролюють наші війська. Натомість сьогодні з'явилася інформація, що місто залишає Вагнер і передає всі позиції регулярній російській армії. Новину повідомив Євген Пригожин, але ж він неодноразово робив подібні заяви. Тож, чи дійсно вагнерівці виходять із Бахмута і що взагалі відбувається? Просто зараз дізнаємося у нашого воєнкора Руслана Смещука. Він на прямому зв'язку зі студією. Руслане, вітаю. Будь ласка, розкажи, яка ситуація в місті та на флангах? Олексій, вітаю. Ну, вагнерівці можуть вийти з Бахмута, а можуть і не вийти. Я б не довіряв, взагалі б не вірив Пригожину, адже він постійно бреше щодо ситуації на бахмутському напрямку, щодо ситуації в Бахмуті. Так, у своїх відео він постійно казав і каже, що Міноборони РФ не дає вагнерівцям снарядів, що їхнім гарматам нічим стріляти, а це відверта брехня, адже, на жаль, російська артилерія досить активно працює там на напрямку, завдає ударів і іноді вбиває і травмує українських захисників. Що ж до ситуації загалом на бахмутському напрямку, це все ще така активна і напружена ділянка фронту. І тепер, коли росіяни дощента знищили Бахмут і наразі контролюють більшість цих руїн, перед ними в теорії відкривається декілька шляхів наступу чи спроб наступу на Слов'янсько-Костянтинівську агломерацію. Нагадаю, це 4 великих міста Донеччини, які поєднані чи майже поєднані між собою: Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка. Є теоретична така загроза, але через загальну втомленість російських сил, через втрати, а також через специфіку місцевості, там відкриті степові простори, домінуючі висоти знаходяться під контролем Збройних сил України. Крім того, там є Часів Яр. Це таке досить велике місто навпроти Бахмуту, яке сили оборони перетворили на потужний логістичний та оборонний вузол. Тож, я не думаю, що найближчим часом така імовірність існує. Крім того, на бахмутському напрямку постійно, щоденно і щогодинно продовжується системна робота по знищенню військової сили РФ. Це і техніка, і люди. Росіяни ще в певних напрямках намагаються атакувати невеликими піхотними групами, іноді за підтримки бронетехніки, але ці групи знищуються. Атаки відбуваються і тільки збільшують кількість російських втрат. Отак ми працювали з мінометниками. Міномет – це саме та зброя, яка дуже ефективно підходить для відбиття от саме таких м'ясних штурмів. І вони показали, як за рахунок гарної розвідки, координації, а також використання західного озброєння, вони воюють на західному мінометі із західними ж розумними програмуємими мінами, можна перетворити поле бою для ворога на справжнє впекло. Особливо, якщо ця довершена зброя в умілих руках, а вона таки у вмілих руках. Я пропоную подивитися в нашому матеріалі, як це відбувається. Бахмутський напрямок. Зараз ми знаходимося на замаскованих позиціях українських мінометників. Ну, з виду це виглядає як кущі, але от там стоїть замаскований 120-міліметровий міномет. Досить потужна зброя, але відносно недалекобійна, тому до фронту, до лінії фронту лічені кілометри. Періодично чуємо розриви якісь. Наша артилерія стріляє, бачили вирви, не наша артилерія стріляє. Ну, тобто ситуація тут така відносно напружена. І треба бути постійно наготові. Коли включено? Так, коли включено.
На Бахмутському напрямі міномети показали себе потужною, часто дуже необхідною зброєю у разі так званих м'ясних штурмів, тобто частих лобових атак російської піхоти. Це великокаліберне озброєння, така собі артилерія ближньої дистанції, часто дозволяє ефективно відбивати подібні штурми, завдаючи росіянам суттєвих втрат. Позавчора проривалася група. Група плюс БМП. Ну, не вийшло мені прорватися, відбили наступ. Поки немає команди на вогонь, мінометники сидять в укритті, розповідають, що вже навчилися стріляти з різних мінометів. І ще з радянських, і вже з нових, західних. Озброєння у нас один міномет іде гладкоствольний, який ми відпрацьовуємо старими радянськими мінами, котрі нам постачають сусідні країни, коротше, ті, що залишилися в них. І відпрацьовуємо новими мінами, ті, що вже більш Європа дає, коротше, і новими набагато краще. Але ж БК теж то 10 дають, то 20 дають, то взагалі пару днів тише йде. Ну, тим не менше, поступово, потихеньку покращується ситуація. Розповідають про необхідність дуже швидкої реакції на появу цілі. Це дозволяє виконувати завдання і при цьому суттєво економити дорогоцінні міни. У першу чергу треба дуже швидко працювати само прицільно, бо чим ми краще стріляємо прицільно, тим менше питання. А зараз я на даний момент така не так багато. Було побільше, було набагато краще. Можна було вже так постріляти. Знаходять, подають нам координати. Розповідають про піхотну та армійську солідарність. Коли йдуть штурми наших позицій, то це дуже тяжко. Дуже тяжко осознавати те, що від тебе щось залежить, а ти можеш там десь не встигти чи щось. І потрібно. Ну, це найтяжче. І хочеться ефективно працювати. По максимуму ефективно. Потім ближче показують замаскований західний міномет. Це іноземний 120-мм міномет, нарізний ствол, звичайними мінами на 8 кілометрів. Можемо відпрацювати. Ще є до нього активно-реактивні снаряди, які б'ють на 13 кілометрів. Але навіть прості міни, порівняно зі старими радянськими, це досить технологічні боєприпаси. Щоб розірвалося у воздусі або на фугасну дію. І можна перевести на ПД, це осколочна дія. Це коли міна падає на землю і взривається. А ще у цих боєприпасів спеціально відстрілюється хвостовик, і міна стає дуже тихою, а значить і більш небезпечною у польоті. І ось знову очікування. У якийсь момент по радіо лунає команда на вогонь. Поки знімають маскування, мінометникам передають координати цілі. Розрахунок програмує міну, наводиться та стріляє. Вогонь! Вогонь! Постріл! Хлопці з розрахунку випустили вже першу міну, і зараз прийшла команда бити ще по тих же координатах. А воно і хвостовик. Поки одні люди заряджають та наводять міномет, інші підносять міни та програмують їх усі на темпі. Швидко, так завжди треба швидко. Отак. Але маю спортивне прошле. І трохи можу бігати. А скільки міна ця важить, ну, от в тубусі? 30 кілограм. Потім міномет маскують і ховаються самі. Незабаром розрахунок вже отримає відео результати своїх пострілів. Це вже два резервники. Працювали по піхоті, переміщалася піхота. Пішли по відкритій місцевості, і ми по ним відпрацьовували. Можливо, скупчення якесь було. Військові варять міцну каву і чекають. Знову це такий фронтовий цикл, що постійно повторюється і постійно вбиває. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.